В Одеській юридичній академії стартувала студентська спартакіада з бадмінтону на кубок президента університету Сергія Ківалова, яку традиційно проводить первинна профспілкова організація університету. За звання переможця змагалися представники усіх структурних підрозділів вишу. В турніри брали участь як професіонали, так і бадмінтоністи-любителі, які інтенсивно тренуються практично кожного дня і намагаються не пропускати жодного турніру. В Національному університеті Одеської юридичної академії начат новий спортивний сезон, а іменно очередной этап спартакиады, студенческой спартакиады на кубок президента университета Сергея Васильевича Кивалова. И этот спортивный сезон мы начинаем со спартакиады по бадминтону, студенческая спартакиада по бадминтону. Хочу напомнить, что это олимпийский вид спорта, и поэтому наши студенты сегодня, оттачивая навыки в бадминтоне, возможно, следующий их этап развития, это буквально через два дня мы будем проводить областную универсиаду по бадминтону, а возможно, они войдут и в сборную области, и будут представлять нашу область уже на чемпионате Украины. В юридичній академії щороку проводяться дві спартакіади. В них беруть участь студенти та викладацький колектив. Цього разу перемогу у студентській спартакіаді у розділі бадмінтон здобули студенти факультету цивільної та господарської юстиції. Спорткомплекс університету є універсальним майданчиком для розвитку десятків видів спорту та проведення всеукраїнських та міжнародних змагань. Займалася я бадмінтоном до цього раніше, з дитинства, і коли прийшла в наш університет, була дуже рада тому, що тут також продвигається вид спорту і є можливість по закінченню школи надалі розвиватися в цьому виді спорту. Як ви можете бачити, у нас є прекрасний спортзал, також для нас виділяють час для тренування, як я неодноразово наголошувала, наймають тренерів, які з нами займаються, тому все, потрібно тільки бажання. От вперше я граю в бадмінтон. Я вообще с факультета кибербезопасности и позвали, как бы сказать, защитить наш факультет и сыграть в бадминтон. И играю впервые, но мне довольно понравилось. И такой активный вид спорта, советую всем его играть. И думаю, что я буду продолжать играть по возможности в этот вид спорта. А мой противник также впервые играл, как я, в этот вид спорта. И у нас было такое, прям один в один мы шли, и счет остался. Я, конечно, проиграл, к сожалению, 21-19. Була дуже хороша гра, мені подобалась. Програму Олімпійських ігор бадмінтону війшов в 1992 році. Для розвитку цього виду спорту Одеська юракадемія підписала тристоронній меморандум про співпрацю з Федерацією бадмінтону України та управлінням фізкультури і спорту Одеської обласної державної адміністрації. Напередодні Одеську юридичну академію відвідав президент Федерації бадмінтону України, керівник апарату Офісу президента України Олексій Дніпров. Маючи великий досвід проведення національних і міжнародних змагань з бадмінтону, цьогоріч юракадемія прийме чемпіонат України серед студентів, а також фінал Всеукраїнської універсіади та гімназіади. Бадмінтон став дуже популярним видом спорту, тим більше вперше в Україні будуть проводитися світові змагання в Одесі і в Києві по бадмінтону. Тому ми серйозно готуємося до бадмінтону. І от у нас між факультетами 8 факультетів приймають участь в цих змаганнях. Вот юракадемия уже 4-5 лет как начала принимать участие. Это все молодые ребята, не профессионалы. Они где-то занимались в школе, но вот они улучшили свой. Зал хорошо оборудован, у нас отмечена площадка, вот все как положено, и высота соответствует, и ширина. Так что у нас вот есть все условия для проведения соревнований. В нашем университете, несмотря на то, что мы не профильный вуз, огромное количество и огромное внимание президентом университета Сергеем Васильевичем Кивалом уделяется именно развитию спорта. Именно поэтому наш университет принес только в этом году более 100 медалей высшей пробы. И огромное количество соревнований, чемпионатов Украины, чемпионатов мира и Европы проходят именно в Национальном университете Одесской юридической академии. Именно это, именно развитие нашей инфраструктуры, именно развитие спортивной инфраструктуры в нашем университете уже сделало Одессу не только центром науки, но и центром спорта в нашій країні. Тільки за останні два роки Одеську юридичну академію спільно з Федерацією бадмінтону України, Одеською обласною федерацією бадмінтону було проведено велике число турнірів. Також Україна була обрана місцем проведення Конгресу Асоціації Євробадмінтону, який пройшов на дуже високому рівні. Більш того, Україна цьогоріч проведе чемпіонат Європи з бадмінтону.